зібралися на цій площі з сумної нагоди, щоб попрощатися з нашим земляком, смілянином Сіленком Ігорем Михайловичем. Ігор Михайлович служив сержантом-стрільцем стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти військової частини Збройних сил України. Загинув 21 жовтня 2022 року, отримавши вогнепальні поранення, несумісні з життям в бою за нашу батьківщину на Донеччині. Вірний військовій присязі, проявивши стійкість та героїзм. Наші воїни – справжні герої, мужні захисники, які виборюють свободу рідній землі. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Ігоря Сіленка. Шановні сміляни, сьогодні на цій площі ми зібралися із сумної звістки. На жаль, ми прийшли попрощатися з Ігорем Михайловичем, нашим героєм, який залишив свою домівку в перші дні війни та пішов боротися за цілісність і незалежність нашої держави, за мирне небо над нашими з вами головами. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто, щирі співчуття рідним, близьким, вічна пам'ять герою, слава Україні! Шановні сміляни, шановна родина, дорога Лариса Іванівна, бойові побратими, прийміть найщиріші співчуття сьогодні в зв'язку з тим, що покинув нас наш герой Ігор Михайлович, дійсно герой нашого міста, одним із перших вступив до лав територіальної оборони, одним із перших боронив і дійсно, як розповідають бойові побратими, поліг в нелегкому бою. За наше мирне небо над нашою Черкащиною, над нашим містом, ми щиро дякуємо всім хлопцям, які боронять сьогодні нашу рідну землю. Важко якісь підбирати сьогодні слова, тому що це чоловік нашої колеги, вдвічі, втричі, в 10 сумніше говорити слова. Тому ще раз, щирі співчуття, слава Збройним силам, слава Україні! Шановна громада, шановні побратими, сім'я, сьогодні Україна понесла неповторну втрату по загиблому. Наша смілянська громада, і найболючіше – це сім'я Ігоря Михайловича. Гинуть, на превеликий жаль, на кращі бійці. Ті, хто в перші дні прийшов, взяв зброю і пішов захищати нашу державу. Але сьогодні ми стоїмо перед ворогом, якого не цікавить ціна нашої перемоги, і він вбивав і буде вбивати. Їхні слова про те, що в 30-х роках вони не дозавершили ту справу, яку повинні були зробити, це знищити український народ. І сьогодні перед нашим суспільством стоїть важлива задача – вистояти і перемогти. А перемога дається втратами, на превеликий жаль. Пам'ятаємо нашого побратима. Слава Україні! Згадаємо у своїй молитві героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері до раю, бо пішли вони до неба нескореними. Молимось за рвобожного, представленого воїна-героя Ігоря, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення усякої провини вільної, невільної. Господи, помилуй! Сьогодні, в цей час, коли ніхто би не міг подумати і сказати,
що домовина сьогодні буде саме Ігоря. Скільки раз пам'ятаю собі з дружиною, ішли собі, прогулювалися біля нашої церкви, привітаються, посміхнеться, поговорить на любі теми. Чи думав він, що сьогодні він в домовині? Звичайно, що ні. Смерть прийшла внаслідок того, що він пішов боронити свою землю. І загинув як герой, захищаючи нашу рідну українську землю. Виконавши свій чоловічий громадянський обов'язок, на жаль, поклавши своє життя. Ми не здамося, ми не опустимо руки. Ми будемо робити все для того, щоб їхня жертва була недаремною. Ми будемо робити все для того, щоб те, за що вони поклали своє життя, те, про що вони мріяли, збулося. За перемогу. Перемогу над цим ворогом, тому що в нас варіантів немає. Ми розуміємо, прекрасно усвідомляємо, що ми маємо стояти до кінця для перемоги, для того, щоб захистити свою землю, захистити свою мову, дати життя дітям, сім'ям і родинам. Тому і воїн наш Ігор, який пішов на самих перших початках війни. Він як добра людина, доброзичливий, як сім'янин, роздумував над своїм життям, що йому треба йти і захищати свою землю, свою родину, близьких. І ми бачимо, що цей спокій нас на нашій землі, а особливо ми бачимо у місті Смілі, чи в Черкаській області, чи інші. Ми бачимо, що не спокій, але ми можемо ходити і працювати, трудитись і робити інші справи, які є в нашому житті. І сьогодні ми бачимо згоровану сім'ю, яка недавно поховала батька, чоловіка, нашого героя. І сьогодні ми бачимо, згоромана мати сидить і роздумує, і в тузі плачить, тому що недавно вчора ховала чоловіка, а сьогодні сидить біля трони свого сина. Це важко для жінки, для сина, для родини і для всіх нас, тому що ми розуміємо, пам'ятаємо, що кожен герой, який віддав своє життя, він має бути в наших серцях і наших думках. Це є наша історія для того, щоб ми пам'ятали і знали, що ми не забували, що ми є українці, що ми є гордий народ, який можемо перемагати, об'єднуватися, коли є біда. Тому просимо Бога, щоб ми разом стояли до кінця. Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком Ігорем Михайловичем Сіленком.